Що ж, друзі, усім добрий день. Не відходячи далеко від каси, на місці, де я записував закінчення відео про Skole Trail, записую і початок наступного відео про Галицьку трансверсальну залізницю. Насправді потрібно все максимально швидко робити, оскільки до старту 15 хвилин, а в мене ще ні пакету нема, ні розминку я не зробив, але вже як є. Сьогодні буду бігти 34 кілометри, такий трейл, він майже без перепаду висот, але детальніше про дистанцію, оскільки вона максимально цікава, я розкажу зараз за кадром. Галицька трансверсальна залізниця, або німецькою Ostbahn, шлях на схід, це 768 кілометрів державної залізниці Австро-Угорщини в коронованій Галичині. Вона пролягала від околиць польського Кракова і словацького Чаця до Гусятина на Тернополі, який розташовувався на кордоні з Росією. Російською імперією. Відповідно, в першу чергу вона виконувала мілітарну функцію на випадок війни, але разом з тим також сприяла економічному розвитку регіонів. Залізнична колія проходила в долинах найважливіших карпатських річок. Звідси походить і назва – трансверсаль, з латинської «наскрізний». В межах Галичини велося будівництво ділянки Станіславів, сучасний Івано-Франківськ, Гусятин. Траса залізниці виявилася дуже складною для будівництва. Так, поблизу Нижнева потрібно було збудувати великий залізничний міст, а поблизу Бучача – 260-метровий тунель. Регулярний рух цією ділянкою розпочався лише в 1885 році, тобто через 5 років після початку будівництва. Пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці стартував села Хриплин, передмістя Івано-Франківська, далі по насипу колишньої австрійської залізниці через місто Тисменицю і села Клубівці, Палагичі з фінішем біля того самого залізничного моста через Дністер у селі Нижні. На всіх учасників чекало 33,5 кілометри максимально мальовничого маршруту, фрагменти з якого ви зможете побачити у основній частині відео. Самопочуття в мене після вчорашнього старту трошки важке, тому сьогоднішня гонка повинна бути цікавою. Випив рано трохи БЦАшки, яку мені вчора подарували на забігу. Трошки краще стало, але подивимося, які будуть ноги під час дистанції. Надіюся, все буде добре. Вже трусити, напевно, сьогодні не буду, оскільки і так ще 34 кілометри бігти, але зроблю таку гарну розминочку, та й надіюся, все сьогодні буде добре. Ноги важкі, але якось та й буде. Все, я біжу отримувати стартовий пакет, друзі, оскільки часу вже максимально мало. Вам я можу побажати приємного перегляду. Для покращення контенту можете підписуватися на мій Patreon, на Buy Me a Coffee. Також не забувайте ставити лайк, писати коментарі, підписуватися на канал. Приємного вам всім перегляду! Хтось біжить, ні? Молодець, Андрій. Дякую. Uh-huh.
Перші кілометри ми долали в середньому по 4 хвилини 15 секунд. Сильної важкості в ногах я не відчував, а темп тримали розмовний. Хорошою компанією в 4 людини ми одразу ж відірвалися від інших учасників і постійно про щось говорили та жартували. Єдиною проблемою було сонце, яке починало виходити з-за хмар, а оскільки маршрут був від точки до точки, я вже потроху розумів, що воно буде світити всю дорогу в обличчя. Це, на жаль, згодом зіграє зі мною поганий жарт, але поки дув легенький вітерець, все було чудово. Loading, shit for the lyrics, I'm bowling, bowling. Pushing on, keep rolling, rolling. And I went a little, but I told him, one more time. Хочемо стити кроси, я вчора від школи яка годин відмивав. Golden, cards on the table, there's no folders. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok comes along, I get ripped off. Man get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and biscuit. Planted, yeah, the bars I get ripped off. Picked up my song, yo, every time I tripped off. Little petty, tender, the big rock. Me and my G's, TV, everything mix up. Full circle, that everybody linked up. That's irrelevant, memory like an elephant. Keep your heart beating, know that it's elegant. Get mad but always benevolent. Always moving up, just leveling. Constantly telling and rhyming, breaking. Cycle through these streets, I'm peddling. Yeah, no, одразу видно людина, в цьому вона. Cause a little fire on the track again. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you want buff, we can go psycho. Psycho, psycho, head to head, bar to bar, turn a mic on. Mic on, mic on, turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon. Наше правий має бути. Зараз у мене кілометр. Та. Не би направо, ні. Та. А де фа-фа-фа? Першу десятку ми подолали за 41 хвилину і 39 секунд. Самопочуття на диво було хорошим, особливо класно я себе відчував на асфальті, який почався на 8-му кілометрі і тривав аж до 12-го. Наша група тут почала навіть трохи розкручувати, бігли з 4 хвилин на кілометр. Єдиним мінусом було те, що я вже дуже сильно хотів пити, а пункту харчування на тому місці, де він мав бути, на жаль, не було. Як потім виявилося, хлопці просто не встигли приїхати, а у всіх учасників позаду вода вже була. Треба було, напевно, бігти трохи повільніше. До речі, у мене у одного з 4 лідерів не було з собою води, але дуже дякую хлопцям, мене часто виручали і давали попити. До фінішу нам залишався ще 21 кілометр, темп зростав, температура повітря від нього не відставала, тому попереду на мене чекає найцікавіше.
Ого. Півмарафон ми пробігли за 1 годину та 28 секунд. Тобто до фінішу залишалося близько 12 кілометрів, але ставало вже насправді важко. Ігор Заремба почав потроху відриватися від нас десь на 16-му кілометрі, і я вирішив побігти за ним, чудово розуміючи, що шансів у мене майже немає, оскільки це дуже сильний спортсмен з пристойними тижневими об'ємами. Мабуть, на тому етапі потрібно було продовжувати бігти по власних відчуттях. На 17-му кілометрі була точка, де починається коротша дистанція, яку я біг 2 роки тому. Вже знайомий мені надзвичайно гарний маршрут. Ігор в цей момент почав бігти ще швидше, і ці кілометри по 3:40-3:50 на не дуже рівному ґрунтовому покритті давалися мені складно. До того ж, після вчорашнього трейлу ноги були не зовсім готові до такого. Тренер мені казав взяти обов'язково сольові таблетки, але виявилося, що їх у мене немає. Тому біг тільки на гелях і воді. Гелі взяв з собою 2 штуки, і, на диво, вони мені дуже гарно зайшли. Одразу ж ставало набагато краще. Ну а вода? Як я вже казав, з собою я нічого не взяв, тому на пунктах харчування я відривався по максимуму. Пив по 2-3 стаканчика, десь тільки ж виливав собі на голову, щоб не отримати сонячний удар, а до фінішу залишалося ще добряче так кілометрів. Я вже вихів, як. Яблука, печення. Все гаразд, дякую. Дякую. Після одного з пунктів харчування Ігор потроху почав відриватися від мене, а догнати його я, на жаль, уже не зміг. Тож, в один момент мені стало максимально важко, я почав доганяти учасників інших дистанцій, і тут складність була не в тому, щоб їх обігнати, оскільки стежка була широка, а в тому, щоб тримати при цьому рівним темп. До того ж, сонце починало ще сильніше світити. Загалом в один момент я ледь не втратив свідомість. Довелося зупинитися в тіньку секунд на 10. На диво стало легше, і я побіг далі. Але тут трапилася уже інша халепа. Мене судомило. Судомило майже всі м'язи на ногах, а до фінішу залишалося близько 5 кілометрів. Тому мені довелося сильно так збавити темп, щоб добігти. Щоб ви розуміли, Ігор фінішував десь на 8 хвилин швидше за мене. До того ж, мене догнав Андрій Лапко, догнав і перегнав, і фінішував швидше на 1
хвилину. Але мені таки вдалося зайняти третє місце. Фінальний результат 2 години 26 хвилин та 1 секунда. Дистанція вийшла 33 кілометри і десь 600 метрів. По своєму самопочуттю після фінішу то мені було максимально зле. Дуже дякую Ігору Зарембі, який мені дав шот магнію. Трохи ноги відпустили, я зміг навіть піднятися на тумбочку, але наступні 2 або навіть 3 дні ходити, я вже не говорю бігати, було максимально складно. Це я причому постійно приймав сольові ванни, розкатувався на ролі, розтягувався, потім пішов на масаж, поклеїв тейпи, але дуже довго проходило. Тому після цих 2 змагань мені довелося відмовитися від півмарафону Хусті, який мав бути 2 червня, я вирішив відпочити. Відпочивав десь 1.5 тижні, от тільки зараз потроху знову починаю бігати. Тепер поговоримо про організацію. На мою думку, вона стала кращою, ніж була 2 роки тому. Води по дистанції було набагато більше, хоча, як я й казав, на початку були певні труднощі в лідерів, але потім в другій частині там були і волонтери, і просто люди виходили на дистанцію, давали воду. Загалом атмосфера була дуже класна. Також мені дуже сподобалась цьогорічна медаль, а ще мені вручили маленький кубок у формі гільзи і збірку поезії Романа Вірастюка, пам'яті якого і присвячений цей забіг. Що ж, друзі, дуже дякую всім за перегляд. Як я і казав на початку відео, для покращення контенту можете підписуватися на мій Patreon. Підтримуйте мене на Buy Me a Coffee. Дослухаюся до прохання з попереднього відео і створюю також свою монобанку, де буду збирати гроші на стабілізатор для камери. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Па-па!